Ями, вибоїни та провалля. Такий вигляд має пішохідна зона на проспекті Пушкіна у Дніпрі. Протягом багатьох років ремонтом на цих тротуарах навіть і не пахло. І ось у 2019 році люди забили на сполох. На сайті міськради мешканці проспекту створили петицію, яка вимагає термінового капітального ремонту усієї пішохідної зони. Ями везде, ухаби, йдеш, ноги поламати. Да от далеко ходити не треба. От ворота, наприклад, і підходиш до калітки. Для старих людей, звісно, там тяжко. Особливо важко ходити по роздовбаним вулицям з дитячими візочками. Необхідно слідкувати не лише за власними кроками, а й за безпекою перевезення дитини. З коляскою неудобно їздити, і не тільки з коляскою, ходити тяжко. Ну, який тут асфальт? Ну, тут камні, ями, там, якщо асфальт, так він має бути рівним асфальтом, а не яким-то ущербним, непонятним названням. Своє незадоволення не приховують і ті, хто не мешкає на проспекті, але вимушен ходити ним щоденно. Можна пройти тільки там, де є магазини, від яких положили немножко плитку. Там от далі, там Єва, от такі. В остальних містах ти йдеш, особливо, коли я йду в 9 часов вечора з роботи, це тільки можна поламати ноги, йдеш як сліпий крут. Утім, є і такі, хто радіє низькій якості дорожнього покриття. Наприклад, діти, які полюбляють кататися на санчатах по крутих схилах. Скажу так, трудно добратися до роботи. Це є, цього не відняти. А дітям подобається, якраз не треба їх знімати з санок, щоб переїхати дорогу. За коментарем щодо ремонту ми звернулися до прес-служби міської ради. Її представники відповіли, що проблема відома, втім її рішенням поки що не займалися. Аби бодай розглянули петицію, необхідно набрати на сайті певну кількість голосів. Потім обговорення, винесення на загальну раду та ще купа різноманітних дій. А поки все це буде відбуватися, люди і надалі будуть страждати від ям, вибоїн та провалів. Додамо, що подібні проблеми сьогодні у місті, на жаль, не поодинокі.